Виставляй прямо наводку. 500 метрів. Навчити розрахунки, швидко переміщуватись, наводити орудія так, як в них є час, секунди. Тому що 3-5 секунд після першого пострілу танк відкриває вогонь по розрахунку. Тому ми сьогодні відпрацьовували тактичне завдання з ураження колони танків, яка прорвалась з території Республіки Білорусь. Тут на Волині ближче воно буде працювати як ближній бой, тому що, як правило, вони не підуть лісами, бо там дуже сильно болота, бронетехніка не піде. Колони будуть йти по дорогах, тобто асфальтованих дороги, по яким можна проїхати там БТРом, БМПшкою, ну неважливо, танком навіть. Тому їх треба стримувати, це вибирати точку, вставити одне орудія, яке буде робити вистріл, брати вогонь на себе, а інші там засоби, неважливо, там інлави, джевеліни, вони будуть працювати закриті з боку, тому що якщо зупиниться перша машина, колона, тому можна буде довбати всю колону. В чому наша перевага? В тому, що тут місцеві і знають всю місцевість, як то кажуть, кожен угол і кожен закоулок. Плюс у нас є взаємодія з ДФТГ, які також місцеві, і ми з ними також проводимо навчання і стрільби. Постійно відбувається нарощування техніки, нарощування особового складу, але активності біля державного кордону з Республікою Білорусь на сьогоднішній день не помічено. В більшості випадків безпілотні літальні апарати суміжної сторони з Республіки Білорусь здійснюють розвідку виключно зі своєї території. Тобто на сьогоднішній день випадків щодо порушення державного кордону літальними апаратами суднами не помічено. Для їх є велика перешкода – це річка Дніпро. Якби через неї пройти дуже важко. Але слід враховувати погодні умови, стає лід, тому провокацію можна з будь-якого боку очікувати. На даний час є дуже багато сучасного обладнання, тобто ми це теж враховуємо. Можливо, їх щось і вийшло, але зараз все пройшло, все злагодження, всі на місці, всі на місцях, всі знають, куди, що до чого, взаємодія відсинкована від А до Я, так що, я кажу, я би просто не рекомендував би цього робити. І все. Своїми навчаннями ми показуємо, щоб противник, що ми готові їх зустріти, щоб вони навіть не думали заходити сюди, бо з ними буде капець.